Книжка Олександри Зьобер «Постави еліт Великого Księства Литовського вобec елекції» Владислава Чвартего Вази і Міхала Коребута Вишньовицького побачила світ у грудні 2020 року у краківському видавництві «Ксенгарня Академіцька». Ця книжка є дуже добрим і логічним продовженням нового покоління польських дослідників, які вивчають історію парламентаризму. Що ж, їм пощастило. На відміну від українських дослідників, які не так давно лише звернули свою увагу на величезний спектр проблем, пов'язаних з політичною історією Речі Посполитої, Польського королівства, частково Великого князівства Литовського, але ж лише у сам кінець його самостійного існування до Люблінської унії, Олександра Зьобер написала дуже гарне і дуже цікаве, на мою думку, дослідження про ставлення еліт Великого князівства Литовського щодо елекції двох монархів у 17 столітті. Логічним задається питання, чому вона не використала коронацію чи елекцію Яна Казимира, яка відбулася наприкінці 1648-го, на початку 1649-го року. Авторка у вступі пояснює, що відстань часу від елекції Владислава III і елекції Яна Казимира надто мала, щоб побачити кардинальні зміни у ставленні еліт Великого князівства Литовського до самої елекції, до процедури, до кандидатів і загалом до місця еліт Великого князівства Литовського у Речі Посполитій. Сама робота складається з чотирьох розділів. У першому розділі «Еліти Великого Księства Литовського в 17 віку студіум постав» авторка за допомогою соціологічних інструментів намагається показати, як еліти конструювалися загалом у 17 столітті, як вони консолідувалися, як вони організовували своїх прихильників і як працювали механізми впливу тої чи тої групи, чи конкретно еліти, називаємо там Радзивілів, еліти Сапєг. Якщо говоримо про коронацію і елекцію 1633 року, чи як відбувалися зміни у 1669 року, коли угруповання Радзивілів протистояло у своїй політичній боротьбі з угрупованням Паці. У другому, найбільшому розділі книжки, який називається «Активність політична еліт литовських в часі безкролів'я по смерті Жигмунда Чичего Вази і абдикації Яна Казимежа, як визначник постав, авторка порівнює дві події, адже вони вирізняються цілком типологічно. Якщо у 1633 році ми маємо уже четверте безкролів'я, типову ситуацію, коли король помирає, відбувається конвокаційний сейм, відбувається елекційний сейм, на яких розглядаються кандидатури, претенденти до престолу, чи свої п'ясти домашні, чи приналежні до родини померлого короля, як у випадку 1633 року, що стало, мабуть, визначальним чинником, так і ті закордонні принці, які прагнули посісти вільний на той момент престол у Речі Посполитій. Цілком інша ситуація була у 1669 році, коли король Ян Казимир відмовляється після смерті своєї дружини від корони і складає повноваження короля. Цілком демократично, як на реалії 17-го часу. Що ж, але еліти у 1633 році і у 1669 році цілком інші. І це авторка, послідовно порівнюючи одну подію з іншою, одне угрупування з іншим, структуру одного угрупування зі структурою іншого угрупування, показує, як відрізняються кардинально події, між якими пройшло не так багато часу, але занадто багато драматичних подій, особливо середини 17 століття. У третьому розділі, який називається «Щотки первазі і пруби зміни постав», вона радше описує уже людину 17 століття, намагається показати, як величезна кількість кореспонденції і політичної, такої пропагандистської, можна назвати, літератури змінювала ставлення еліт, як працювали ці еліти для того, щоб донести якомога ширшого кола
шляхти, свої позиції, як згуртувати прихильників за допомогою цих пропагандистських текстів, і як намагалися вони залучити молодих і не дуже зірок пера для того, щоб переконати своїх прихильників чи набути нових. Зокрема, одним з таких зіркових авторів під час елекції Міхала Корибута Вишневецького був молодий Лейбніц, якому тоді було 23 роки, який написав цікавий текст, підтримуючи одного з неп'ястів, не належних до Речі Посполитої кандидата, який би претендував, був би гарним, на його думку, претендентом, або і після коронації вибору гарним королем у Речі Посполиті. Останній розділ «Очікування шляхти літевської вобець кандидату до трону цехи пришлеговладце» радше порівнює на теоретичному рівні ті очікування, ті ідеальні моделі, які еліти Великого князівства Литовського хотіли би бачити в своєму кандидаті. Для прикладу, походження кандидатів до трону. Чи це нащадок Ягеллонів, чи це король земля? Ну, в даному випадку під земляком дуже часто розумівся П'яст, тобто такі алюзії до першої панівної династії в Польському королівстві. Який ідеал має бути володаря, який має вести за собою, тобто володар-вождь? Яке має бути його ставлення до релігії? Яким має бути його ставлення щодо прав і шляхетських свобод? Яким має бути його ідеальний вік? Яким має бути його здоров'я? Яким має бути родина кандидата? Ці, начебто, на перший погляд, не так важливі питання дуже серйозно турбували шляхту. Зокрема, вважалося, що претендент до трону не повинен бути не надто молодим, не надто старим. У такий спосіб Владислав III у 1633 році взагалі вважався ідеальним кандидатом, маючи 37 років на момент елекції. Він мав майже 20-літній досвід політичної військової діяльності у Речі Посполиті. Чим не міг похизуватися Міхал Корибут-Вишневецький на 1669 рік. Двох кандидатів об'єднувало хороше походження. Якщо Міхал Корибут-Вишневецький був сином князівської родини, князя Яреми Вишневецького, потужної, заможної, впливової родини на українських землях у 16-му, першій половині 17-го століття, то Владислав IV був найстаршим сином короля Сигізмунда III. Тут очевидні були переваги цього кандидата під час елекції 1633 року, яка взагалі, мабуть, пройшла безальтернативно, і можна вважати, що це найспокійніша і найпростіша елекція в історії Речі Посполиті. Чого не скажеш про елекцію 1669 року, коли серед цілої низки переважно закордонних кандидатів несподівано пролунала пропозиція обрати молодого князя Вишневецького, який не виділявся ніякою ні політичною, ні військовою активністю, ні навіть розлогим маєтком, ні не мав до свого використання помітного клієнтарного угруповання, яке би лобіювало або би пильнувало його інтересів на регіональних сеймиках, чи то в короні, чи в Великому князівстві Литовському, але шляхта обрала його в силу певних обставин. Ну і цікавим таким аспектом дослідження є залучення до політичної діяльності під час другого безкоролів'я, яке досліджує Олександр Зьобор, жінок. Якщо у першій половині 17 століття жінки були малопомітні у політичному житті Речі Посполитої, то вже ситуація кардинально змінюється у 50-60-ті роки. Дослідники пов'язують це з двома дружинами, француженками Владислава IV, друга з яких Людвіка Марія стала і дружиною Яна Казимира. Привізши до Речі Посполитої чималу кількість молодих дівчат з заможних і не надто заможних французьких родин, і одруживши їх з великою кількістю представників річпосполицької еліти, через 10-15 років це абсолютно змінило ставлення цих жінок до політичного життя. Вони
тихенько, безпосередньо впливали на своїх чоловіків, формуючи певний образ, інше уже тло, де жіночий голос був помітний. Якщо підсумувати, то можна лише потішитися, що такі дослідження молодого, чи радше нового покоління польської історіографії з'являються друком у нас час. Вони цікаві, вони написані гарною, легкою, але попри те дуже логічною мовою, яка переконує читача у слушності авторських пропозицій і аргументів. Дякую, що такі книжки з'являються сьогодні.